бесід багато про слова реформи. Правда, ніхто не читає. На превеликий жаль, так само, як і не читали закони, які були прийняті парламентом і не виконуються сьогодні на місцях. Я про це окремо скажу. В першу чергу мова йде про далі безпринципність, хамство і невиконання закону на місцях щодо заборони перевірок. Я прошу керівників обласних державних адміністрацій взяти це питання під контроль, а підприємців прошу одне – в шию їх женіть. По закону перевірки заборонені протягом для малого бізнесу 2 років, для всіх суб'єктів підприємницької діяльності до першої половини поточного року. Вони не приходять покращити економіку країни, вони за хабарем приходять. Женіть їх в шию. І я прошу міністра внутрішніх справ, у вас є гарячі лінії по обласним управлінням внутрішніх справ, будь ласка, нехай керівники дадуть відповідні прес-конференції, тільки скарга – порушувати справу.